До Дня незалежності України на стадіоні села Забровль влаштували дитячий футбольний турнір. У змаганнях взяли участь команди з Волинської та Рівненської областей, футболісти 2011 року народження і молодші. Проведення спортивних заходів до Дня незалежності України уже стало хорошою традицією у Луцькій громаді. Змагання дають змогу не лише випробувати себе, а й разом зібратись та вшанувати головне державне свято і український прапор, за що сьогодні мужньо борються наші воїни, захищаючи країну від агресора. Дуже важливо, що в такий складний час проходять такі змагання. Це наших діток загартовує, здружує. Ну і трішки, щоб вони відволікалися від тої ситуації, яка в нас є в країні, потрібно прививати для наших діток вже зараз патріотизм, щоб вони росли справжніми українцями, ну і завжди боролися за своє. Сьогодні кожна дитина вболіває за долю своєї країни і хоче, щоб швидше настала перемога. Ми любимо свою країну і хочемо, щоб ми перемогли. Вболіваємо за нашу країну та переживаємо за наших воїнів, то хочемо, щоб ми виграли. Не вперше з луцькими командами змагаються рівненські футболісти. Хлопці зізнаються, що є сильною командою, але знають, що тут потужна конкуренція. Не можна недооцінювати суперників, всіх треба поважати. Ми вже граємо 4 роки і були в різних містах України і в Болгарії. Ми любимо футбол за те, що ми можемо їхати по різним місцям і грати на різних майданчиках. 10 команд з Луцька, Рівного, Нововолинська та Млинова зібрались на Заборолівському стадіоні, аби позмагатись за першість та призи фонду Ігоря Палиці тільки разом. Відчуваємо важливість і відповідальність перед нашими дітьми, адже це майбутнє нашої країни. І дуже важливо підтримувати їхні прагнення, розвиватися. Дуже важливо підтримувати їхнє бажання займатися спортом. Звісно, підтримали даний турнір для того, аби діти відчули дух перемоги і пронесли його усе життя. Після урочистого відкриття команди розпочали турнірні ігри паралельно на двох майданчиках. І в першому матчі луцький «Адреналін» виграв з рахунком 2-0 у футболістів з Млинова. Нам вдалося забити 2 гола, тому що ми пограли в пас, нас навчили грати в пас на тренуванні, і ми грали в пас, комбінували атаки, і ми забили гол. 2 гола забили. Ми хочемо зайняти на всіх турнірах перше місце, і ми прикладаємо зусилля. Чудово розпочала турнірну боротьбу команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 міста Луцька. Спочатку вони обіграли суперників збірної Волині, а потім зуміли здолати і Шахтар з Нововолинська. Правда, у другому матчі довелось добряче постаратись, адже пропустивши на початку гол від Шахтаря, відігратись змогли лише у другій частині поєдинку. І за кілька хвилин до фіналу забили другий переможний гол. Це вже другий матч, друга наша перемога. Дається трішки тяжко. Та якось виграємо. Ми ціле літо тренуємось та готуємось. Ми хочемо бути сильнішими. Футбол – це не лише цікава гра, це нас зміцнює, загартовує, здружує. Бажання кожної дитини – змагатись, досягати успіху, перемагати, зустрічатись з друзями, активно проводити своє дозвілля. І такі турніри для них в радість. Тому кожного разу чекають їх з нетерпінням. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.